У нас є багато вправ, але враховуючи кількість людей і часу, я пропоную дві з них розіграти. Відповідно, нам треба розбитися на дві групи. Я отак пропоную. Це буде перша, це друга. Єдине, що сюди хтось може пересісти, бо тут у нас є шестеро, а тут у нас є трошки, ну, семеро. Ну, нехай так буде. Тоді я вам дам кожному листочок. Але ви теж можете бавитися, але тоді є хто буде? Бавитися. Це ж ігра. Я пропоную першій групі, тільки я роздаю зараз завдання, висунути, дати відповідь на запитання, які йдуть для групи 1 і групи 2, бо вони доволі схожі.